Аби знизити тарифи на газ, необхідно провести повну перевірку діяльності «Нафтогазу». Депутати повинні створити тимчасову слідчу комісію, яка має проаналізувати роботу компанії та Андрія Коболєва на посаді очільника монополіста. Про це заявив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. За його словами, є три основні напрями діяльності «Нафтогазу», які потребують негайного розслідування. Перше. Прозорість тарифоутворення – раз. І встановила чесний розмір тарифу. Друге – діяльність «Нафтогазу». Третє – діяльність його дочірних компаній, порушення ними законодавства, зв'язки з іноземними урядами, інтерес яких вони лобіюють. І врешті-решт ми добилися виконання обіцянки, які дають всі політики і всі партії протягом останніх 20 років. Зменшення тарифів на комуналку для населення. Коболєв і «Нафтогаз» сьогодні повинні піти з української політики, з українського бізнесу, з української економіки.